знаєте, відчай, страх, біль. Коли жінці говорять, що в тебе сні четверта стадія, я не дуже радісно то сприймала. Жанета Матвейко має ВІЛ-позитивний статус уже 12 років. Розповідає, приймає антиретровірусну терапію і живе звичайним життям. Вона одна із тих львів'ян, які перехворіли на ковід у важкій формі. ВІЛ-позитивну жінку, як мене, не було чим лікувати, але лікарі давали свої ліки. Організація допомогла мені з закупкою дороговартісних препаратів. Я була на кислороді, і Богу дякувати, що я сьогодні живу, я вакцинувалася, я прийняла, до речі, вже дві вакцини. Ці люди з благодійної організації 100% життя. Сьогодні вони прийшли до пам'ятника символу боротьби зі СНІДом, аби вшанувати пам'ять тих, хто помер від цієї хвороби. Голова правління організації Дмитро Тигач розповідає, за 15 років існування в організації надали допомогу майже 2000 ВІЛ-позитивним людям, зокрема і хворим на ковід. Ми виїжджаємо, робимо швидке тестування, якщо потрібно, доставляємо лікарів, якщо потрібно, довозимо їм ліки, тобто антиретровірусну терапію. Багатьом нашим клієнтам ми рекомендуємо там в тяжкі, важкі періоди не виходити там з дому, ми самі їм привозять, наші працівники привозять їм лікування. Тобто ми максимально їх підтримуємо для того, щоб вони не наражали себе на небезпеку. ВІЛ та СНІД виявити важко, розповідає Ірина Чайка, заступниця директора з медичної роботи обласного центру медичної статистики. Його прояви подібні на симптоми інших хвороб. Якщо це є перша, друга клінічна стадія, це може бути якісь клінічні прояви, які взагалі не характерні для ВІЛ-інфекції. Тобто це можуть бути якісь часті простудні захворювання, це можуть бути збільшення лімфовузлів, це можуть бути якісь кандидозна інфекція. Коли ми вже маємо більш такі поглиблені стадії ВІЛ-інфекції, третю, четверту клінічну стадію, вони вже більш якісь мають характерні такі прояви. Це може бути туберкульоз, це може бути токсоплазмоз, це може бути так звана пневмоцистна пневмонія. І як на сьогоднішній час, як показує практика, дуже часто пневмоцистну пневмонію думають, що це ковід у пацієнта. За даними керівниці Центру медичної статистики, на Львівщині мешкає близько 5,5 тисяч людей, які мають ВІЛ-позитивний статус. І тільки 70 з них знають про свою хворобу. Основним шляхом в передачі ВІЛ-інфекції, як і в Україні, так і у Львівській області, це є статевий шлях передачі. Тому, якщо будь-якої людини є сумніви щодо епізодів небезпечної поведінки інфікування ВІЛ-інфекції, ми активно запрошуємо до тестування на ВІЛ-інфекції. Ще раз хочу наголосити, тестування є безкоштовним. Як правило, тест можна зробити швидкий, відповідно, відповідь про результат пацієнт може отримати впродовж 10-15 хвилин після тестування. Зараз у центрі ВІЛ-СНІДу на обліку перебувають близько 1800 пацієнтів. Скільки із них хворіли на ковід – невідомо. Наші пацієнти з ВІЛ-інфекцією потребують вакцинації так само, як і люди, котрі не мають ВІЛ-позитивного статусу. То ВІЛ-інфекція не є протипоказом для вакцинування. Навпаки, ми рекомендуємо нашим пацієнтам вакцинуватися від ВІЛ-інфекції, тому що це люди, які мають ослаблений імунітет, і перебіг ВІЛ-інфекції не завжди є прогнозований у таких пацієнтів. Аналіз на виявлення ВІЛ та СНІДу можна зробити у відділенні діагностики та лікування на вулиці Лисенка, 45, або у свого сімейного лікаря. Тестування безкоштовне. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.